Сегодня третий отцовский день нашим пенчикам. Вчора вилетів на 35-й день голубенький, на 30-й день вилетів зелененький, молоденький. Саме самкою зараз біля них. Вони вже починають їсти самі з кормушки. Вчора бачила, як голубий їв. Ті троє залишилися в гнізді. Ось такі наші пінчики. Досижують, дожидають свого часу. Скоро теж покинуть по очереді гніздо. Вже такі шустрі, браві. Не бояться, яких на руки беремо. Привикли. Можна вже побачити, хто самочка буде, хто самець. Будемо дожидати слідуючий.